Пане Юрію. Пане Юрію, приїде поговорити чи сказати, що робити в Україні? Ви знаєте, я не є настільки компетентним, у мене немає інформації, як готується Україна і з чим їде Меркель до Москви і до Києва. Чого ви можу аналізувати факти? Я можу аналізувати факти. Факт номер один. Меркель їде в Україну, Меркель перед тим, як їхати в Україну, відвідає Росію. Про що може йтися? Про дві потенційно теми. Перша тема – це війна. І в цьому контексті, звичайно, вона могла би бути тим миротворцем, який би зміг наблизити позиції України і Росії з тим, щоб дати такий потужний останній імпульс, ну, скажімо, припиненню війни на Сході. Це був би хороший, до речі, Георгій правильно звернув увагу, що у них там теж є свої внутрішньополітичні процеси і вибори в Німеччині. Хороший був би імпульс і посилило би позиції її політичної сили. Незважаючи на те, що вона йде, все одно вона політик і вона залишиться в обоймі своєї партійної коаліції ХДС-ХСС. Друга тема – це тема «Північного потоку-2». Україна поскаржилась на Німеччину. Пам'ятаєте, ми в цій студії обговорювали цю ситуацію? І Німеччина зараз не дуже добре виглядає по відношенню до своїх зобов'язань в рамках Європейського Союзу щодо цього «Північного потоку». І це теж є тема переговорів як з Росією, так і, в принципі, з Києвом. Чи може президент України і вся наша переговорча кампанія використати отой шанс? Кампанія – це хорошо. Да. Переговорча кампанія – це хорошо. Ну, не команда, а кампанія. Можливо, це по Фрейду, можливо, це дійсно, ну, якби, кампанія – це ширше, ніж просто команда. Разом з тим, чи можемо ми використати цю ситуацію? Можемо. Чи можу я засуджувати президента і головних спікерів влади, що вони не анонсують наші очікування від цих переговорів, я би не став. Тому що анонсуючи наші очікування, ми могли би наразитися на сприйняття це як ультиматум з боку України. Чи сприяла би така позиція успіху переговорів? Ну, не впевнений. Пане Юрію, вибачте, тому я залишаю право. Але це не про цього президента. Ну, дійсно, Володимир Олександрович, який вимагає в НАТО, ну, в цій студії, зброю. Дуже, хоч його Павло і звинуватив в використанні меседжів з Офісу Президента. Я ж ваші тези чую і бачу подаляка, один в один ви ж говорите. Георгій, не соромтесь. Може це співпадіння? Може це співпадіння? От дивіться, я працював представником Президента в двох скликаннях. Не соромтесь. Якщо ви підтримуєте Президента, якщо ви поділяєте його погляди і представляєте його команду, нічого зазорного прийти в цю студію, дякуємо каналу, що він дає можливість прийти представникам владної команди і висловити свою позицію. Сказати, а ми вважаємо так, а у нас такі аргументи. І, слава Богу, у глядача буде позиція як опонентів, так і представника влади. Я завершу. Я просто вважаю, що ми не повинні соромитись своїх думок. Президент має право вести і реалізовувати надану йому народом України владу, в тому числі представляти на міжнародному рівні і в міжнародних переговорах нашу країну в той спосіб, який він вважає найбільш ефективним. Чи може при цьому преса, опоненти політичні, експерти його критикувати? Можуть і повинні, тому що ми суспільство, ми очікуємо результат. Але от саме результат буде критерієм або правильності його стратегії. І я тут, Валерію, вам міг би опонувати, тому що наш президент, ми за нього голосували. Так само, як ми говорили про те, що кияни голосували за Кличка, хто б як до нього не ставився. Що ми за нього Але голосували. Це наш президент. І, принаймні, публічно ми повинні його підсилювати напередодні цієї зустрічі. Дивіться, не дискредитовувати. Дивіться, я погоджуюсь. Того, як він ще навіть не почав ці переговори.
питання ж якраз в тому, що тому ми, я висловлюю йому довіру. Ми хочемо почути, що саме ми запропонуємо. І, до речі, відчувається ваша робота в парламентському комітеті з питань свободи слова та інформації свого часу. Так. Взагалі робота. Свого часу. До речі, я був один з співавторів закону про доступ до публічної інформації. Це була не легка робота, але ми тоді її провели. Так.